гармата, вона вже просто провірена війною, вже використовувалася не один раз і набагато точніше. Перевірена війною і часом на озброєнні української армії самохідна артилерійська гармата 2С7 «Піон» ще з 1975 року. За цей час ця потужна зброя багато разів доводила свою ефективність. Це потужна пушка 203 мм, то цілі, що мости, що техніку крупнокаліберну, так само, танки, все що таке. А ще скупчення особового складу, командні пункти противника, склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами у тилу ворога. «Піон» вражає своєю точністю. Якщо вміти на ньому працювати, то виходить досить ефективно. Цілі на 20-30 кілометрів знищуються. «Піон» – зброя і точна, і потужна. Вага кожного снаряду – 110 кілограмів. Із них понад 40 – це вибухівка. Кажуть, я особисто так не знаю, але кажуть, що це від корабельної гармати. Сам ствол. Тому у нас йде 1-2 снаряди пристрілочних, далі ми стріляємо на ураження. Бійці, з якими ми працюємо сьогодні, ставляться до техніки не просто як до машини. Кажуть, не дарма САУ має таку красиву назву. Ця машина, вона жива, можна сказати, в кавичках. Треба її чути, розуміти. Треба все робити правильно. Тоді вона буде хорошо служити. Сьогодні на могилах у росіян будуть особливі квіти – українські піони. І покладуть їх туди українські артилеристи. Під час цього виїзду бійці успішно відпрацювали по скупченню особового складу росіян і ворожої техніки. Кажуть, результат вдалий. Навіть погода допомогла. Можливо, попасти тоді. Тоді не тяжко. Якщо нормально все відстрілялися, все встигли добре. Що по русні? Русні! Євген Онопрієнко, Василь Соловій, Єгор Трошкін, Олександр Соловій. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».